Вітаю, шановні глядачі та підписники. У ремонті у нас ось такі, можна сказати, міні-вуги. Та ось така проблема в них. Лопнула підошва, всередині, як бачите, нічого немає. Незрозуміло, за що виробники беруть кошти. І тут лопнула. Отже, запропонували клієнті замінити підошву. Низ буде в нас чорного кольору. Ось із такого матеріалу. Це спеціально під вуги. Товщина, все буде однаково. Ну що, шановні глядачі, давайте подивимось нашу роботу. Нагадую, принесли нам, так скажімо, міні-вуги. В них потріскалася, полопалася підошва. Вона була всередині пуста. Ми запропонували замінити ось цю всю нижню частину підошви з чорного кольору. Як бачите, чорний колір тут дуже виглядає красиво. Буде зручно. Підошва легка, гнучка, отже, все в порядку. Будемо